Велика хмара диму, немов ядерний гриб, це й досі нагадує апокаліптичну атомну катастрофу, яку ще довго пам'ятатимуть українці. Це був проміжок часу не більше, ніж 4 секунди з моменту вибуху до моменту, коли я залишив територію нафтобази. Ранок 9 червня 2015-го назавжди запам'ятає і Олексій. Пожежа на нафтобазі під Васильковим залишила непоправні шрами на тілі рятувальника. Так, да, привик, звісно, вже ж час, вже більше 8 місяців пройшло застегувати їх. У чоловіка обгоріло 45% тіла, обличчя вже поступово загоюється, а от з руками доведеться мучитися ще мінімум 2 роки. Очі у мене були опущені, звичайно, вниз, тому що закривався. І побачив, що рукавиці, в яких був захисні, вони горіли безпосередньо на руках. Надзвичайні новини вирішили допомогти постраждалим пожежникам. І зараз в Олексія щотижневі процедури. Лікарі, як можуть, намагаються відновити попередній стан шкіри, хоча й розуміють, це з області фантастики. Тут є контрактура вас, так? Важко пальчики розвести, ну постарайтеся максимально. Разом дві ручки отак от. У свої 21 жертвою пожежі на нафтобазі став і Віктор. Він захистив диплом за день до трагедії, але замість святкування тримав оборону під Васильковим. Закривши лице, вибігав в сторону рід. Рефлекторно так все зробили, зрозуміло. Сьогодні Віктору мають робити пластичну операцію. Медики прибиратимуть шрами на обличчі. Хлопці мають зараз післяопікову хворобу, гіпертрофічні рубці обох кістей, які розміщуються по периметру пересадженої шкіри. У периферії оцих пересаджених лоскуточків шкіри виростає рубцева тканина, яка стає цупкою, червоною, свербить і навіть може боліти. Хлопець після трагедії так і не виїхав на жоден виклик. Тепер займається офісною роботою. Каже, жахливі рубці залишилися не лише на тілі, але й в душі. Знову на пожежі, страх не було. Знову на пожежі, поки що не їжджу. Поки повністю лікування не пройду, потім буду вже приступати до виконання обов'язків. Хочеться, звісно, але ж страх є невеликий. Загалом пожежа під Васильковим забрала життя 4 рятувальників з опіками різного ступеня тяжкості – сотні. Одразу після трагедії бійці пожежних частин масово заговорили про відсутність техніки і спецодягу. Саме тому травмованих рятувальників було надто багато. Показую. Бойовий одяг, в якому ми маємо виїжджати на пожежу. Деформацію бачимо? Отримуємо. Отаке діло. Дійсно, визнає Олексій, спецодяг і його, і бійців був ще радянський і геть нікудишній. Але показує і переконує, тепер у столиці таки є нові і справді захисні пожежні костюми. Захисна каска виробництва Німеччина, як ви бачите, що вона обладнана із захисним забралом. Це, скажімо так, на 3 порядки або на 4 вище, ніж той одяг, в якому певна кількість особового складу приймали участь у осінні. Звичайно, що захист покращився. Офіційного вердикту про причини жахливої аварії на нафтобазі, як і винних, досі немає. У розслідуванні призначені більше 70 експертиз. А тим часом двогодинна операція Віктора, що вдалася лише за допомогою надзвичайних новин, пройшла успішно. На жаль, вона не остання. Попереду в обгорілих пожежників ще роки боротьби за повернення до нормального життя. І навіть якщо сліди від ран на тілі зарубцюються і зникнуть, ліків і операцій на свідомості поки не вигадали. Отже, непоправні шрами в душі так і залишаться, як жахлива згадка і страховка від майбутніх помилок.